Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні будемо з вами спілкуватися із засновницями танцювальної студії «Артлані», які нам розкажуть, як відбувався процес заснування, скільки років вже в студії, і дізнаємося трошки більше про конкурси, на яких мають змогу виступати їхні вихованці. Доброго дня! Добрий. Ми вже неодноразово бачили вас і в нас на каналі, і знаємо про вас вже по місту навіть. Розкажіть нам, будь ласка, скільки років вже вашій танцювальній студії, і взагалі, як з'явилася ідея, що треба створити студію, об'єднати діток в такому ділі? Студія наша створилась, ну, вона, так скажімо, пару етапів створювалась, тому що ми вчили дітей, навчали танцям по школам, мали там години брали собі в користування, і деякі групки дітей мали, і вчили їх танцювати, придумували танцювальні номери. Потім з часом дітей ставало все більше і більше. Якби з часом ми розуміли, що нам потрібно зал, щоб мати більш серйозно підготовку, щоб змогли, так, нам дуже цього не вистачало готуватись. І насправді пройшло дуже багато років, 15 років, 14, зараз 15 років нашій студії, 14 років пройшло, поки ми не знайшли приміщення, яке би нам підходило, а приміщення нам потрібно було великих розмірів, простори, це в першу чергу, тому що дітей багато. По суті, студія існує років так 15, ну, ми вчимо, навчаємо дітей танцям. 17? 17, я не знаю, я вже збилася з рахунку, ну, давно, багато. Хочу вам навіть сказати, що навіть я застала ваші уроки у 20-й школі. Я також ходила в школу і точно пам'ятаю, вас важко забути, бо ви однакові, що ви мене навчали також. Так, стільки учнів приходить зараз до нас на фітнес-тренування. Дівчат, яких я ще таких вчила там в першому десь класі і так далі. Ну, приємно. Звичайно, що приємно. А розкажіть, ось ви коли почали розуміти, що це вже формується ваша студія, що це вже не просто десь прийти, навчити там 10 діток і все, а що це вже все одна сім'я? Ми щорічно готуємо конкурси, щорічно показуємо свою роботу на люди. От, те, що діти навчилися за рік, і це робимо ми завжди на місто, тобто, щоб концерт. Всі змогли прийти на концерт, побачити, подивитися. І так вийшло, що ми не дуже могли мати змогу в шкільних залах готуватися і до конкурсів, і до таких концертів, так як там час теж обмежений, зал теж незручно дитині ходити з одного району в інший, потрібно, щоб це було якесь місце зручне для всіх. І тому прийшла ідея, що все-таки нам необхідно для тих підготовок, для того, що ми робимо, нам необхідно мати свій зал. Так як ми зараз готуємося до конкурсів, ми навіть в неділю собі приходили, готувалися, так як графік загружений, і реально тільки в неділю ми могли зібратися, в суботу ввечері і тренуватися, і ми знали, що ми можемо зранку прийти і до вечора тренуватися, допустимо. Дивіться, яке місце танці зайняли у вашому житті? Коли ви почали займатися? І як це переросло? Ось це було, напевно, вашим хобі ще так, в дитинстві, а це стало вже справою життя. Ну, це, в принципі, вже було ясно з дитинства, що це справа життя. Так як ми дуже наполегливо ходили на тренування і не пропускали. І, наскільки я пам'ятаю, в 7 класі ми ходили і на бальні, і на сучасні танці. Тобто весь після обід, після школи наш був зайнятий танцями. Ми приходили знесилені ввечері додому, вже ледве ті уроки робили, але щоденно тренувалися. І фактично, як закінчували школу, то от, єдине, що ми собі уявляли, це бути хореографом. Ну, дивіться, часто буває так, що дітей батьки змушують заставляють займатися танцями. Чи з вами було так само? Чи ви самі хотіли спробувати займатися танцями? Ми самі хотіли. Наші батьки
допомогли нам в цьому, тому що тоді заняття коштувало дорого, нас було двоє, то за двох потрібно було платити на все. Двоє танців, то фактично як суму в 4 рази. Так, але це там буквально період рік-два, так, що було на два. Ну, так десь. Трошки про вашу студію. В яких стилях займаються дітки? І знаємо, що дітки займаються не лише в цій студії, а й по школам взагалі. Розкажіть, з якою групою дітей, там вікової, найкраще працюється? Вони найбільш скоординовані, дисципліновані, а з ким важче? Найлегше працюється з відповідальними дітьми і батьками в ту ж саму чергу, в цілому. Тому що важко працювати, якщо дитина пропускає тренування, якщо вона не розуміє, навіщо їй це, або якщо ж батьки невідповідально до цього відносяться, не приводять дитину на тренування. Звісно, дитина потім інколи закривається, тому що вона не виходить потім вона ображається, чому вона десь не виступає. І це все тому, що є от дисципліна порушена. Це найважливіше. Там, де є дисципліна, там, де є відповідальність батьків, дітей, там працювати одне задоволення. Тобто просто радіємо, коли працюємо з такими дітьми. А яка вікова категорія найбільш приємна у роботі? З ким найменше проблем? Ну, скажу так, у нас діти різної вікової категорії. І з малесенькими, дійсно, коли малесенькі, важко, тому що вони не дуже завжди розуміють, навіщо вони прийшли. В 5 років не кожна дитина чітко розуміє, для чого їй ці танці. Вона приходить потанцювати, а вже якщо щось їй складно, то, звісно, що не завжди вона розуміє, навіщо їй трудитись, щоб робити якусь справу, яка їй не подобається. А діти, які усвідомлено приходять на тренування, тренуються, мають за мету виступати на сцені, мають за мету навчитися робити якісь трюки, працюють над собою вдома, то, звісно, що з ними взагалі не важко працювати. Як підтримують батьки всі ці починання дітей і взагалі прагнення? Чи нема таких батьків, які віддали дитину і віддали, хай собі займається? Чи всі вони вірять у те, що це дійсно потрібно діткам? Ну, звичайно, є категорія батьків, які дають дитину на заняття танців для того, щоб вона просто чимось займалась для розвитку. Але, як би я сказала, нам би таких дітей не дуже хотілося навчати, тому що там вже нема серйозного відношення. А як вже казала Оксана, це головне бажання. І дисципліна. Звичайно ж, якщо батьки дали дитину просто, щоб вона чимось то займалась там через раз, то от тої дисципліни і немає. І результат такий самий. Нам би хотілося, щоб результати були кращими, тому і відношення має бути серйозним однозначно. Чи ви на своїх тренуваннях такі строгі вчительки, чи все ж таки ви більш друзі для своїх вихованців? Як ви себе ось бачите збоку? Ну, деколи ми строгі, от зараз, наприклад, коли ми готувалися до конкурсу, так, але по-другому не можна було. Тобто, деколи ти там повисиш голос, думаєш, не потрібно було. Але вони сприймають то нормально і не ображаються, тому що це якби не со зла. Тому що це рідкий випадок, і так. Це коли от, дійсно. І ми коли їдемо кудись на конкурси, і деколи такі от прям злюки хореографи так на своїх дітей знають. І вони на нас: «Боже, як ми вас любимо, ви такі у нас хороші». Ну, тобто, діти нас люблять, ми любимо їх, а вже процес, як ми це там вчимо їх, процес навчання, підготовки, ну, це вже, звичайно, емоції, не лише там посміхатися і шуткувати на тренуванні.
То не можна. Деколи так, поки ти от не починаєш так жорстко, грубо кажучи, то результата немає. Як тільки ти кажеш, все, ти маєш на наступне тренування бути готовою, інакше, все, там, ми йдеш з першої лінії в другу. Якби ти така погана, тьотя получаєшся, виходиш. Але приходить на друге заняття дитина, і вона все знає. Тобто, а іншим способом з неї не можна витягнути того. І ну, це для них бачиш, робиться, в принципі. Це вони, якщо хочуть танцювати в перших рядах і так далі, вони мають над собою працювати однозначно. Ви сказали, ось танцювати в перших рядах. Чи не бачили ви між дітками такої конкуренції за ці перші ряди? Є, звісно, що є, постійно, але дітки мають розуміти, щоб бути в першому ряду, треба працювати над собою, тому що не всі розуміють, і це є якраз і той момент, коли ти змушена дитину з першої лінії перекласти в другу, з першої навіть в третю, в останню. По-різному буває, коли ти на дитину надії якісь покладаєш, а і бачиш, що ти їй хочеш допомогти, а вона над собою вдома не працює. Це дуже видно. Тому ти ж не можеш за неї все вирішити. Від дітей багато залежить, від самостійної роботи над собою. Давайте трошки поговоримо про конкурси, в яких дітки вже брали участь. Які такі наймасштабніші, ви запам'ятаєте? І вже наостанок розкажіть нам про конкурс, з якого ви повернулися зараз. Почніть із конкурсів, які були дуже сильними. Конкурсів було дуже багато за цей весь період. І багато було сильних, і підготовка була різна. І в Києві ми їздили на конкурси, виступали на Хрещатику, отримали перше місце. І ми взагалі тоді не знали, що ми перше місце отримаємо. Це для нас було великим сюрпризом. Їздили у Львів багато на конкурси. У Львові у нас найбільше гран-прі, тобто всі конкурси всеукраїнські, які там проводились, у нас є гран-прі. Є у нас конкурси і в місті Мукачеві ми приймали участь. Тобто багато по Україні. Це розказувати і розказувати. У нас там є стенд з кубками, тобто зараз, якщо брати кожен кубок і говорити, то так на годину часу. Ну, а чи можете, так, чи можете сказати, що цей конкурс, в якому ви зараз брали участь, це World of Dance, він є наймасштабнішим, у якому ви брали участь? Ну, це 100%, тому що WOD, як скорочено називають, да, World of Dance, WOD – це є наймасштабніша танцювальна подія світова, не тільки в Україні. Тобто, і слава Богу, що в Україні це на кінець-то було проведено такий конкурс, тому що дійсно такої конкуренції, як була тепер, такого рівня, ми собі ніколи не могли уявити, що це може бути в Україні. Угу. Пригадайте свої емоції, коли ви дізналися, що ось вас відібрали, і що ви вже їдете до Львову, і вам вже треба презентувати свій танець. Емоції були круті. Відкривається електронна пошта, і приходить лист, що ми вас вітаємо, вас прийнято, зразу кидається смс-ка в групу, це вже було 11:30 ночі, але все рівно всі радіють, всі в захваті, тобто зразу смайліки, поцілуйчики, ну, як обично, вайбер пішов. Що це дійсно так. Да. Тому що ми відсилали дві заявки, взяли тільки одну. Перша заявка, ми не мали з неї відповіді. Тобто ми зрозуміли, що ми не пройшли відбір. Це була одна група, і ми відіслали заявку на іншу групу. Тобто у нас були зовсім різні стилі, по яким ми відсилали. І через два дня, зразу ж після другої заявки, ми отримали відповідь. Тобто ми відсилали відео, дані про колектив, ну, багато інформації, якби. Про саму підготовку до конкурсу. Ось ви перед тим, як давати цю заявку, правда, ви придумали сам танець. Чи ви спочатку обрали дівчаток, які будуть танцювати, і під них його підлаштували? Чи спочатку в голові виник танець? Я можу сказати, не завжди підготовка наших танцюристів співпадає з тим, що ми собі можемо скласти який танець. Так.
Так як раніше в нас не було змоги добре тренуватись, ми займались по школах, і то лише рік ми тут у залі, то були 2 години на тиждень, ну це дуже мало. То приходять діти, ти не знаєш, чи вони мають розтягуватися, добре їх розтягнути, чи дати їм нові рухи, чи відробляти старі рухи. Тобто 2 години в тиждень – це абсолютно нічого, я би так сказала. І тому, в принципі, от буквально рік ми працюємо над рівнем наших старших груп, стараємося його покращити. І ми старались підібрати танець такий, аби вони могли в кількості 13 чоловік виконати синхронно. Ну, я би так сказала, ми адаптували рухи під них. Тому що ми хотіли складніші різні комбінації, але вони не виконували, то не все ми встигали, так як мало часу, настільки діти перегружені додатковими уроками, це треба, можна сказати, спати в залі для того, щоб тобто на наступний вуд ми повинні, і ми вже так вирішили, вже готуватися тепер. Коли ви створювали танець, дітки вам допомагали, давали якісь свої ідеї? Вони вам повністю довірилися? Звісно. Завжди так. Так, дивіться, мені дуже цікаво. Ви, коли вирішили йти на цей конкурс, чи спитали ви дітей? Щось, дітки, ми вирішили, що нам це треба. Щось, ми хочемо так зробити таке відео. Хто погодився? Тобто, чи вони самі мали бажання, щось, я хочу, чи ви сказали, так, ви йдете і все? Ми запитали, і ми навіть не те, що запитали, ми попросили їх повідомити своїх батьків, що буде такий конкурс, і це буде достатньо затратно. На то потрібні будуть кошти. Тобто, чи готові батьки підтримати їх фінансово, тому що не всі ж одного фінансового становища рівня, так. Всі підтримали, а бажання у наших дітей було величезне. Ми зробили, звісно, невеличкий відбір, тому що дітей у нас старших є багато, так, всіх не будеш ж брати на такого рівня конкурс. Зробили невеличкий відбір. Так. Ви також побували вперше на такому конкурсі великому, як я розумію, правильно? Ну, взагалі в Україні. Ні, саме на цьому. Саме на цьому, так. Так, звичайно, ви там були вперше. Але ви бачили вже цей конкурс і в відео, і в інтернеті, і так. Чи все так, як ви собі уявляли? Чи були у вас якісь, можливо, розчарування або щось, що навпаки вас вразило? Ну, ми розуміли, що буде нереально сильна конкуренція. Але настільки вона була сильною і настільки масштабною, що просто, коли ти дивилася номер за номером, ти навіть не розуміла, який номер є найсильніший, яка команда найкраща. Настільки все було круто. Тобто, і брала гордість виступати на такому рівні. Ти розуміла, що команда твоя танцює на високому рівні. Якщо ми тут, значить, ми цього достойні. Ви сказали, ви вже готуєтеся до наступного World of Dance. Але до цього, напевно, ще є якісь конкурси у вас, так? Зараз, звичайно, по Україні. На наступному місяці у нас 3 конкурси заплановано. От в Ужгороді, в Мукачеві, недалеко, але рівень конкурсів достатньо високий. В Ужгороді це буде U-Dance, також організатори World of Dance, у них є декілька підконкурсів менших. І там буде от реально також сильна конкуренція, тому що організатори цього конкурсу, вони якби все роблять. Ну, не так, аби просто це був якийсь конкурс, хоч всіх взяли, позмагалися, там роздали перше, друге. Ну, як зачасту на конкурсах, щоб не образити, як я називаю, роздали всім. А тут дійсно це все сильно і серйозно. Як подивилися ви перше цей конкурс, побували там, як будете надалі працювати над своїми помилками, як збагнули, що потрібно цьому конкурсу і що використаєте вже в наступному? Потрібно працювати ще більше і ще наполегливіше. І слава Богу, це зрозуміли наші дівчата, тому що
Вони куди не їздили, вони завжди то гран-прі, то перші місця. І вони розслабилися, вони вирішили, що вони такі, їм не потрібно, вони все знають, я все можу. А зараз це для них була мотивація така конкретна. Ну, а для нас нам потрібно трошки по стилям, ми вирішили попрацювати, тому що зараз дуже багато стилів перемішується, от все нове, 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 і потрібно трошки змінювати свій стиль танцювальний в більш сучасний, в сучасному направленні. Плануєте знову ж таки старшу групу посилати на такий конкурс чи кого візьмуть? Знову буде відбір. Знову буде відбір. Гарно вам дякую. Можливо, наостанок щось нашим глядачам скажете. Глядачам можу побажати, що потрібно обов'язково любити те, що робиш, як я кажу, і робити те, що любиш. Мати свою ціль. Дійсно, можна бути просто щасливою людиною. І мати свою ціль, і йти до неї. Дуже гарно вам дякую. Я ще раз нагадаю нашим глядачам, що сьогодні ми спілкувалися із засновницями танцювальної групи «Artline». І до нових зустрічей!